Національна паралімпійська збірна команди України зі стрільби з лука покращує свої результати. Міжпаралімпійський цикл став для паралучників доволі продуктивним по здобуттю паралімпійських ліцензій до Париж-2024. І, власне, мультиспортивний чемпіонат Європи, що пройшов минулоріч в Роттердамі, утримав команду в міжнародному рейтингу. Сталі бронзовими призерами в міксі, чого теж давно не було. І я радий за те, що іменно нові спортсмени, які влились в нашу збірну, молоді, вони досягли такого рівня і стали бронзовими призерами. Змагальний сезон 2024 паралучники почали з чемпіонату України зі стрільби у приміщенні. З 2006 року такі змагання призупинили на міжнародній арені. Але тренери вирішили продовжити проведення внутрішніх чемпіонатів країни. Коротші стрілкові дистанції у приміщенні допомагають випробувати сили дебютантам цього виду спорту. Розумієте, для чого ці зимові змагання? З'являються новенькі люди. Тут 18 метрів, у них слабкі луки, вони не добросять 70 метрів стрілу. І тут вони можуть виконати розряд, вони прочувствують, що таке змагання. В чемпіонатах ми теж проводимо дистанцію 30 метрів. Для тих, у кого теж слабкі луки, ще вони не зможуть опанувати ці сильніші луки, які би дозволили їм стріляти на 70 метрів. І теж виконують розряди, виконують якісь нормативи. І впевнюється, перш за все, в собі. На всеукраїнському чемпіонаті зустрілися 21 учасник, хоча й планувалося на 10 більше. То вже літніх змагань. Ну, наразі там перша п'ятірка – то Наумчук, Галишич, Цимбалюк. І от цей новенький Головін, він йде третім, так що... Скажу, зараз багато нових людей, які з тої категорії пораження організму, які у нас ще не були. Тобто ці люди, які не мають руки. І це для нас нове трошки, бо то інша методика підгонки, то інша техніка стрільби. І в нас вже їх стріляло 3 людини. Боротьба чемпіонату України точилася впродовж 2 днів. Основа збірної використала їх для перевірки форми, а новачки – щоб заявити про себе. Чи вдалося їм це – дивіться у наступному сюжеті каналу «Еквалімпік».